У попередні роки, розповідають в управлінні транспорту і зв'язку Тернопільської міськради, у святкові дні маршрутні таксі працювали за святковим скороченим графіком. Практика показала, що автобусів не вистачало, аби перевезти усіх охочих. Тому цьогоріч весь пасажирський транспорт міста працюватиме у звичайному режимі. Маршрути, які будуть курсувати вулицею проспектом Злуки і проспектом Степана Бандери, будуть працювати до цього часу, поки не вивеземо всіх пасажирів із Співочого поля. Тобто зручність там буде однозначна. Жодних змін для тернополян-пільговиків під час перевезення у святкові дні не передбачено. По 6 пільговиків на одній зупинці це правило діятиме і у святкові дні. Не буде цього року і безкоштовного проїзду для тих тернополян, які у вишиванках. За словами Ігоря Мединського, перевізники і без цього переживають сьогодні не найкращі часи. Сьогодні є настільки вже мінімальна вартість проїзду, що далі вже немає можливості із перевізниками, тому що з перевізниками була проведена нарада на предмет цієї, будемо казати, ідеї, щоб в вишиванках було, хто в вишиванках, щоб мав безплатний проїзд. Але перевізники сказали, що Ігорович, ми вам подали розрахунки, що стосується вартості проїзду, і ви бачите, що ми на грані збитковості, тому ми далі не маємо вже куди і з чого за власні кошти такі, будемо казати, надавати пільги. Вводити додаткові маршрути на свята, каже Ігор Мединський, немає необхідності. Тих автобусів, які перевозять тернополян сьогодні, має вистачити. Найбільше автобусів передбачено для маршрутів мікрорайоном Дружба, вулицею Злуки, проспектом Степана Бандери та центром.